Правильно, закриваємо і пішли пішком. Бо багато людей тільки пиздякають, а нічого не роблять. Ей, Ростик, а ти справді за комфорт? Чому? Доброго тобі ранку, сама прекрасна та щаслива людина цього світу. Знаєш, я сьогодні мав спокусу, вже от приходжу, думаю, зараз я присяду собі з комфортом та поїду під гарною музикою, під клімат-контролем. Куди мені потрібно? А потім такий, ей, Ростик, а ти справді за комфорт? Чи можливо треба деколи виходити з зони комфорту? І я такий кажу, да, треба. І знаєш що? Дивись. Правильно, закриваємо і пішли пішком. От так. Зона комфорту – це класно, але треба дозволяти собі виходити з неї. Муа. Дякую за комфорт, дякую Богу за все, що він нам дає. Дякую за наповнення. Інколи ми робимо якісь кроки для того, щоб стати кращими сьогоднішньою версією удосконалення, досягнення. Бо багато людей тільки пиздякають, а нічого не роблять. Багато людей тільки пиздякають, завтра буду змінюватись. Ой, так добре. Навіщо то змінюватись? О, блін, треба змінюватись. О, навіщо змінюватись? Таке враження, що в тобі сидить дві частини мозку, яка одна з другою конкурує. Ну, насправді так і є, відбувається в такому чині. В такому чині відбувається саме, знаєш, як коли творча частина з проактивною такою раціональною частиною воює. О, тоді та. Ха-ха, let's go!